Історія закладу розпочалася ще у 1946 році. Нині Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція – єдина в області, де проводять свої дослідження науковці. Про можливі нові напрямки роботи говорили на міжнародній науково-практичній конференції, яку присвятили 70-й річниці станції. За словами директора, заклад збирається ще більш активно співпрацювати з прикордонними науковими установами. Ми маємо створений консорціум на базі чотирьох наукових установ Угорщини, Румунії, Словакії і України. Це прикордонне співробітництво. Ми хочемо зробити, тобто участь у європейських тендерах. Це регіональний тендер, який розповсюджується на прикордонні регіони, в тому числі і України. Мені здається, Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція мала би першою показати приклад зміни філософії наукових досліджень, так як це робиться в країнах Європейського Союзу. Держава говорить і правильно говорить, використовуйте ресурси, які має Національна академія аграрних наук України. Такими ресурсами для Закарпатської державної сільськогосподарської дослідної станції, перш за все, є земельні ресурси, це дослідне господарство, сільськогосподарське вугіддя, якого на балансі станції сьогодні, а це немала кількість. Це агрофірма «Еліта». На станції працюють 37 науковців, з них 9 кандидатів, один доктор наук. В закладі є 9 лабораторій – агрохімічна, багаторічних насаджень, овочівництва, тваринництва, селекції, економіки тощо. Фактично станція є центром наукового забезпечення агропромислового виробництва краю. Закарпатська державна сільськогосподарська дослідна станція – це єдина в області установа аграрної науки, довкола якої концентруються науковці і, в принципі, виробляють якісь рекомендації, роблять дослідження і певним чином покликані полегшити господарювання фермерів, інших категорій господарств. Галузі, які в краї варто розвивати, адже, на думку фахівців, тут є оптимальні для цього умови. Це вівчарство, садівництво, ягідівництво, виноградарство та виноробство. В результаті селекційної роботи наукові співробітники створили 22 сорти сільськогосподарських культур. Серед досягнень станції також виведення з гірського типу карпатських овець, низинного типу прекос. Наукові дослідження проводяться по плодівництву, по садівництву, по виноградарству, по виноробству. Це щодо рослинницького напрямку. Звичайно, по селекції кукурудзи, селекції колосових культур, по збереженню, звичайно, генофонду плодових культур, по збереженню генофонду овець великої рогатої худоби, і, звичайно, по збереженню коней гуцульської породи. Обмін досвідом з іншими установами також відіграє важливу роль для розвитку агропромислового комплексу країни в цілому. Закарпаття ближче до 4 країн Європи, і всі новинки до них попадали скоріше, і ми, відповідно, через перевал. Перші дзвінки, які я робив, і попередньому керівництву дослідної станції, інституту, і зараз все ж таки вони більше мають. Тютюнництво, виноградарство, вівчарство, аспірантура. З роки діяльності станція розробила велику кількість рекомендацій як особистим господарникам, так фермерським господарствам, товариствам з обмеженою відповідальністю та кооперативам. На думку фахівців, головна роль науки – консультація та навчання. Закарпатська сільськогосподарська дослідна станція має великий для цього науковий потенціал.